Серед безлічі професій є особлива. Це люди, які закладають фундамент майбутнього держави, які формують людині особистість відповідального громадянина, які супроводжують нас у ті час, коли ми тільки починаємо пізнавати світ. І ще вони дарять щиру любов, тепло і всебічну увагу таким різним нам. У країні дитинства та юності край важливо знайти свого провідника. І в усі часи це був вчитель. Шановні освітяни, я від усього серця хочу подякувати вам за ваш труд, за високу і почесну місію. Дякую за самовідданість, віддачу та прагнення постійно брати нові висоти в професії. Зі святом! З Днем Вчителя! Здоров'я вам, миру, добробуту та нових здобутків!